Історія повторюється. Традиційно, розпочинаючи з 1990 року у Дем'яновому лазі, на Зелені свята вшановують пам'ять жертв комуністичних репресій. Тоді від рук нелюдів загинуло більше 500 українців. Більше у наступному матеріалі. Першу могилу у Дем'яновому лазі знайшли 21 вересня 1989-го. Побачене шокувало усіх, хто брав участь у розкопках. Вона відкрилася досить така несподівано, тому що одним із перших останків, які були знайдені, це була молода матір, до якої був прив'язаний колючим дротом клунок, в якому виявилися останки дитини, тобто це кількамісячної дитини. Пізніше археологи розкопали ще дві ями. Найжахливіше це те, що, для прикладу, в ході судово-медичної експертизи було, для прикладу, в Дем'яновому лазі встановлено про те, що в потилицю було випущено 5, а то й 6 куль. Водночас ми бачимо про те, що майже на практично кожній грудній клітці залишки від того, що людей після розстрілу ще пробивали штиком для того, щоб переконатися, що людина дійсно мертва. Тоді жертвами московсько-комуністичного режиму стали не лише дорослі, але й діти. Однією із засуджених була дівчина-підліток із Косівщини. Ось ми бачимо Марію Касюк, саме її коси зберігаються у вітрині. Вона була доволі юною, це практично 16-річна дівчина. Килимарниця, напівсирота, активна учасниця товариства «Просвіта» у рідному селі Старі Кути, була заарештована за те, що з групою молодиків водили маланку у селі, їх звинуватили буцімто приналежності за українські погляди до організації українських націоналістів. І, звичайно ж, на жаль, її життєвий шлях обірвався саме у Дем'яновому лазі. Історія повторюється, зазначають історики. І через десятки років українці знову страждають від рук окупантів. Я, як історик, знаходжу десятки прикладів, як вели себе окупанти в 1941 році і як вони ведуть себе у 2022. Здається, дві зовсім різні епохи, два зовсім різних часа, але методички і як вони працювали, так вони і сьогодні чинять. Це ми бачимо в Бучі. Захоронені могили жертв, зв'язаними руками за спиною, з пострілами у потилицю. Все те вже було в 1939-1941 році. Ми ще раз маємо свідчення того, що це не просто війна. Це і геноцид українців, геноцид всього українського. І саме тому нам сьогодні, як ніколи, потрібно раз і назавжди справитися із тим ворогом, який вже століття нищить українську державу. Також у Дем'яновому лазі перепоховані жертви репресій, які були знайдені ще у декількох місцях на Прикарпатті. Серед них 15 осіб відкопали на території тепер уже ліцею номер 5, що в Івано-Франківську. Ще 32 людини знайшли у селі Посіч.